Вас вітає вечірній прес-центр. З вами Анна Грабунчук. І сьогодні говоримо про новий містобудівний закон 56-55. Тож сьогодні в наших гостях Дмитро Волик, головний архітектор Дніпра. Надія Радич, начальниця управління Державного архітектурно-будівельного контролю Дніпровської міської ради. Та, власне, Михайло Аліпов, голова Дніпропетровської обласної організації Спілки архітекторів України. Вітаємо вас. Доброго вечора. Ну що ж, багато резонансу так в інформаційному просторі наробив цей містобудівний закон. Тож від вас хочеться таке вступне слово щодо цього закону та взагалі теми містобудівництва у Дніпрі і глобально в Україні. З вас почнемо. Так, давайте я скажу декілька слів по загальної суті цього закону. А потім вже мої колеги доповнять якимись там локальними питаннями. Чому в нас він викликає таке занепокоєння? Розумієте, принципи, на яких збудована ця ідеологія містобудівного закону, непогані самі по собі, але ж вони можуть працювати тільки в розвиненому законослухняному суспільстві. Тобто ми розуміємо, що реальне життя дуже відірвано від такої ідеальної картинки, які змальовані собі цим законом. Тобто, насамперед, на наш погляд, повинні бути в законодавстві зроблені такі запобіжники, які не провокують правопорушення в сфері містобудування, а запобігають цим правопорушенням. А цей закон, він дуже лояльний до забудовника, і механізми запобігання правопорушень, ну, такі досить багатоелементні. Тобто, розумієте, от сам по собі принцип, по якому Україна передавала зброю Росії. Це поганий принцип? Ні. Для нормального суспільства це ефективний, цивілізований принцип. Але ж ми розуміємо, що цей принцип свого часу спрацював так, що він спровокував на цьому етапі агресію з боку того, хто повинен був забезпечувати саме ж баланс. Ну, простий приклад наведу. Давайте зараз в наших правоохоронців вилучимо зброю, видамо поліціянтам фотоапарати, скажемо, що вони повинні фіксувати правопорушення, а якісь приватні компанії в подальшому будуть працювати цими правопорушниками і запобігати подальшим правопорушенням. Це ж нонсенс, це смішно. Але ми бачимо, що в цьому законі саме такий принцип працює щодо містобудівних правопорушників. На наш погляд, це недоречно саме для України сьогодні. Мабуть, ці принципи працювали б десь у Сполучених Штатах, чи в Німеччині, там, в Великій Британії, там, де сформоване суспільство, яке сторіччями вже законослухняне. Але ж ми розуміємо, що наша практика вказує на те, що в нас, на жаль, ще не таке суспільство. І відповідальність забудовника – це важлива річ, а цей закон цю відповідальність зовсім нівелює. Тобто відповідальність залишається на органах місцевого самоврядування, на проєктувальниках, на оцих приватних компаніях, які здійснюють містобудівний нагляд. Але ж де відповідальність забудовника? Тобто того, хто насамперед на будівельному майданчику приймає остаточне рішення. От це нас бентежить. Ну, мабуть, більш детально вже Надія Миколаївна буде розповідати саме про специфіку містобудівного нагляду. А я от хочу сказати про те, що, наприклад, для органів містобудування та архітектури
вважається зовсім, зовсім неприйнятним принцип, який в цьому законі зафіксований, наприклад, те, що відмовою у наданні містобудівних умов не може бути невідповідність намірів забудови, наприклад, вимогам містобудівної документації. На наш погляд, це зовсім неможлива річ, коли умовний землекористувач, який має право на забудову земельної ділянки, запрошує містобудівні умови і при тому порушує вимоги містобудівної документації, орган містобудування не може йому відмовити. Це ж нонсенс. А так само в цій ситуації нас непокоїть те, що для проведення перевірок позапланових об'єктів містобудування приводом не може бути звернення громадян або громадських організацій. Ну, як це може бути, що у 21-му сторіччі, що ж перевірки проводяться лише за якимись кулуарними рішеннями, а суспільство зовсім ж не може якимось чином їх ж сформувати. На мій погляд, це неприйнятно. Дякую вам за вашу думку, пані Надія. Тож, про специфіку містобудівного нагляду вам слово. Ну, по-перше, лякає, що цим законопроектом запроваджується принцип екстериторіальності. Тобто будь-який нотаріус, запроваджується така інституція, як нотаріуси, які не мають специфічної фахової освіти у сфері будівництва, будуть видавати дозволи на проведення будівельних робіт. Тобто, наведу приклад, ми йшли шляхом децентралізації, віддавалися повноваження органам місцевого самоврядування, щоб саме громади міст приймали рішення, що буде будуватися у місті, де буде будуватися. Наразі зараз любий нотаріус, ну, наприклад, там з міста Чоп або там зі Львова, може видати дозвіл на проведення будівельних робіт у місті Дніпро і буде перевірятися наявність документів. Тобто принесли нотаріусу проєктну документацію, експертизу, договори з технаглядом, з автором проєкту. Він злив це до системи і забудовник отримав дозвіл. Перевіряти ці документи буде система, буде запроваджена цим законом фармакологічна перевірка цих документів. Ну, це добре, ну не у нас. Бо наразі зараз, ну, цим законом, як то кажуть, запроваджується принцип того, що, ну, щоб ми відійшли від корупційних чинників, щоб все це було в електронній формі. Ми вже 2 роки працюємо у Дії. Документи подаються в цифровому варіанті. Але інспектор, який приймає остаточне рішення, перевіряє проєктну документацію на відповідність, складає довідку. Тобто інспектор несе відповідальність, який має фахову освіту у сфері будівництва, на що він надає дозвіл. Чи відповідає та проєктна документація нормам будівельним, чи відповідає експертиза, чи в наявності всі, ну, документи. І приймає рішення, і автоматично присваюється номер цього дозвілу, надається дозвіл забудовникам. Зараз, яким чином система буде перевіряти відповідність цих документів, це незрозуміло. Може, і буде якась, ну, електронна система, яка має там освіту фахову в будівництві. Ну, я не розумію, яким чином це буде відбуватися. На вашу думку, чи доречно це було, власне, запроваджувати так цей законопроєкт, реєструвати, голосувати за нього саме зараз, коли в нас попереду післявоєнний період, період відбудови в Україні? Ну, наразі у нас є закон наш, його потрібно було, ми дуже надавали пропозиції, його потрібно було доповнювати і, ну, узгоджувати. Ну, я вважаю, що наразі цей закон недоречний, його потрібно було опрацьовувати, хоча ми і надавали свої пропозиції. Ми надавали пропозиції більш ніж рік, так, Дмитро, але ми не були почуті. Ну, приведу приклад. Наразі у нас є система узаконення самовільного самобудів. І ми казали, їх можна наразі, 158 наказ у нас, зареєструвати будівлі, які були збудовані до 2015 року. Коли ми надавали пропозиції, ну,
як то кажуть, несумлінним громадяни, у нас всі об'єкти самочини збудовані до 2015 року. Ми питали, чому так і коли це закінчиться, ну, чому так? Цим законопроектом запроваджується взагалі знівельована ця норма, і об'єкти, на яких не отримані будівельні паспорти, можуть, ну, немає часового проміжку, можуть вводитися в експлуатацію. Тобто ми раніше водили до 2015 року, казали, коли це скінчиться. Зараз цим законопроектом запроваджено, ну, відсутній часовий проміжок. Тобто навіщо отримувати той же дозвіл у того нотаріуса, навіщо отримати будівельний паспорт у Дмитра Володимира, ну, в управлінні архітектури. Можна збудувати та ввести його в експлуатацію. Тобто ми провокуємо правопорушення. Коли б, маєш, вже в законі прописаний механізм, як працює ситуація, пов'язана з самобудами, тобто ми розуміємо, що будувати самовільно можна. Зрозуміло, дякую вам. Пане Михайло, вам слово. Ви сьогодні представляєте так всіх архітекторів фактично Дніпропетровської так області, і зараз ця тема також дуже актуальна для обговорення. Тож ваша позиція. Позиція спілки. По-перше, цей закон, це закон родом з 2020-2021 року. Він був початий саме тоді, до повномасштабного вторгнення. Це закон з минулого, не сьогодення. По-друге, це фундаментальний закон про відсутність довіри. Фундаментальну відсутність довіри, по-перше, держави до своїх громадян. Держава не може більше довіряти архітекторам, це зрозуміло, архітектори – це найбільше зло у містобудуванні. Держава не може довіряти експертним організаціям, тому що вводиться процедура, держава створить суперкомп'ютер, до нього заведе всю нормативну базу, якісь інші познання, може це буде юридичні познання, може це буде познання з пропорцій та якості середовища, і цей комп'ютер буде в автоматичному режимі якимось чином перевіряти проєктну документацію, дублювати функції експертної організації. Експертна організація повинна, ще має право розглядати якісь такі складні питання, як там віконце повернути. Але фундаментально основним критерієм відповідності об'єкта є його відповідність комп'ютерним параметрам. І далі вона не довіряє громадськості, тому що громадськість – це завжди важко, це завжди шумно, галасно. Це теж, нехай вони дивляться за заборчик, за парканчика. А забудовник, він якось, держава у вигляді тих законотворців, які приймали участь у формуванні цього закону, вони чомусь вважають, що найбільше зло – це проєктувальник, саме він системно порушує нормативну документацію, і тому наші міста такі занедбані, такі так не схожі на європейські міста. Тому треба просто заборонити проєктувальнику порушувати нормативну документацію, дозволити забудовнику, який буде звільнений від цих оков проєктувальника, робити те, що він гарно робить, вкладати гроші, і все буде добре. І, як це не дивно, найкращий проєкт, який буде відповідати 100% цим вимогам, це панельний житловий будинок там 70-х років, у якого прямокутна форма в плані, у якого прямокутні вікна, у якого є ліфт, немає паркінгу, немає нічого такого складного, що створює сучасну архітектуру, яка поєднує різноманітні функції, яка постійно інтегрує щось до чогось, яка створює настільки неповторні симбіози завдань та рішень, які неможливо вирішити. Чомусь найкращі проекти, які отримують премії на всесвітньому просторі, це штучні індивідуальні проекти соціального житла та соціальних поселень. Не типові, ні.
це штучні, до яких залучаються архітектори зі світовим ім'ям, які мають якісь неповторні характеристики. Цей закон вважає, що типова забудова – це гарно та припустимо. Більш того, це зручно. Воно зручно перевіряється, все добре. Прийшли, вложили, що нам стоїть дом построїти. Вириємо яму, та все буде добре. І фундаментальна недовіра творців цього закону до місцевого самоврядування. Я не можу казати, що те, що в нас сьогодні працює, це ідеальна система. Ні, не ідеальна. Але ж саме ця неідеальна система створила ті пристосування, які великі міста провели в рамках своїх повноважень по відношенню до відповідальності перед своїми містянами. Наприклад, містобудівні умови, які надає Дмитро Володимирович, вони містять 7 пунктів, аж 7. В цих пунктах немає кількості паркувальних місць, в цих пунктах немає якихось вимог до якості середовища, до якості фасадів, до якості, до естетики архітектури, нічого. Там поверховість, ні, навіть не поверховість, висота, відсоток забудови, відстань від червоних ліній, відстань від інженерних мереж. Місто Дніпро, місто Львів, місто Одеса, які сумлінно ставляться до своїх громадян та до свого середовища, іншого у нас вже не буде. Якщо ми зруйнуємо те, що в нас є, іншого не буде. Вони формують додаткові документи, які не протирічать нормативній документації, але уточнюють вимоги містян до архітектурних об'єктів архітектури. Наприклад, не може станом на сьогодні забудовник ввести будівлю, в якій паркувальні місця, наприклад, цілком законно передбачені на сусідньому паркувальному майданчику в відповідності до якогось листа або договору. Я, як забудовник, можу заключити договор з сусідньою існуючою автостоянкою, вона мені якоби надасть паркувальні місця. Я введу об'єкт до експлуатації, а там далі, не предоставила, предоставила, таке собі. Ми всі маємо яскравий приклад набережного кварталу. Великий будинок на набережній міста Дніпро, яка суцільне паркування навколо. Там потрібно встановити паркани, щоб автомобілі не заїжджали до дитячих майданчиків. Місто вирішило це питання шляхом запобіжних заходів стосовно таких забудовників. Їм, наприклад, там важко присвоюється адреса. Станом на сьогодні цей закон говорить, що адресу треба присвоювати автоматично. Не потрібно, нічого не потрібно. Нотаріус присвоює цю адресу. Ні надо, нічого не потрібно. Навіть на незбудований, так? Об'єкт, навіть який ще не збудовано. Тобто у міста Дніпро, наприклад, вибивається важіль впливу на контроль паркування. Раз. Вибивається важіль впливу на якість благоустрою. Зовсім. Немає. Цей закон передбачає, що потрібно виконувати тільки нормативну документацію та те, що в ньому написано. Нічого іншого. В ньому нічого не написано про якість благоустрою, про якість тротуарів, про треба зробити велодоріжку, обов'язково зробити заходи до маломобільних груп населення, це окрема розмова. І все. В результаті ми отримуємо механістичний підхід, який сформує механістичну архітектуру, механістичне середовище з великою кількістю вибухівки, яка зараз потрошечку підкладена під купу питань у містобудуванні, дуже складних питань. І ця вибухівочка буде потрохи вибухати після імплементації цього закону. Власне, попри такий скандальний резонанс в інформаційному просторі, попри позицію, висловлену мерами так великих міст, попри це, все ж в другому читанні цей закон було підтримано і передано президенту на підпис. І, якщо я не помиляюся, то термін, коли він міг накласти вето на цей закон, сплинув. Що це означає? Що по замовчуванню цей закон буде прийнято?
Ми сподіваємося на здравий глузд. Є такі законопроекти, які досі не підписані президентом ще минулої каденції, та вони не запроваджені. Надіємось на якусь реакцію президента, бо Асоціація міст України, всі крупні города, міста надали свої пропозиції, що накласти вето на цей законопроект. Він чудовим образом був прийнятий, бо тексту цього законопроекту перед комітетом не було зовсім взагалі. І яким чином перед комітетом ми приймали участь з Дмитром Володимировичем, порівняльна таблиця на 1000 аркушів, так, чи більш ніж на 1000 аркушів, тексту не був взагалі відсутній текст. Тобто, які поправки там приймалися, яким чином депутати, я вибачаюся, це не зрозуміло було, за що вони голосують. А чи є якісь альтернативні законопроєкти, які ще, наприклад, тільки в одному читанні були проголосовані або ще не подані? Що вам відомо? Законопроєктів якості альтернативи, мабуть, і ми не згадаємо, але ж професійними спільнотами вже досить довго проговорюється тема формування містобудівного кодексу. І в цьому аспекті було зроблено багато напрацювань саме фахівцями в сферах містобудування, будівництва. Це не готовий вже до імплементації документ, але ж там багато цікавих напрацювань є. І на нашу думку, саме такий шлях розвитку події мав би бути, саме містобудівний кодекс, як комплексний підхід до містобудування мог би вирішувати ці проблеми. І хочеться наголосити ще на тому, що ми ж знаємо багато ситуацій, коли приймалися досить спірні законопроекти, затверджувалися, але ж ми не знаємо іншого такого прецеденту, коли фактично за сутки петиція щодо ветування закону набрала 25 тисяч голосів. А наразі там вже їх чисельність збільшилася там майже втричі. Це з ряду вон ситуація. Таких ситуацій ще не було жодного разу, коли фактично всі професійні спільноти, і архітектори, і фахівці з місцевого самоврядування так гостро відреагували на законопроект, але ж він був, мало того, що він був виставлений на голосування до комітету, він вийшов в сесійну залу. Ми ж розуміємо, що цей закон, по якому будуються міста. Міста з ним не згодні. Тобто, і з боку окремих представників місцевого самоврядування, і міських рад, і Асоціації міст України. З усіх боків є заперечення, але ж закон все рівно приймається. Навіщо? От цікава думка, пане Михайло. Ваш особистий прогноз як експерта, якщо цей законопроєкт все ж буде прийнятий, то на що Дніпро може перетворитися через років 15-10? Візуально, що може змінитися? На моєму практичному житті ми вже тричі змінювали систему містобудування. Та система містобудування, в якої ми зійшли після радянської влади, там вона проіснувала до 98-го року. Потім були уточнення у 2004-2005, коли була така розбудова. Фундаментально змінили правила у 2010-2011. Саме цей закон про містобудівну діяльність. Там спробували перекласти відповідальність. Весь цей шлях був в бік підвищення відповідальності окремих виконавців, які дійсно впливають на якість архітектури та містобудування.
та зменшення адміністративних перешкод непотрібних, які створюють тільки непотрібні якісь запобіжники, а не дають розвиватися громадам та середовищу. Ми бачимо, як системно з 2011 року цей закон був теж не ідеальний, але він якось так раз і випустив всіх назовні. Там була революційна норма, яка забороняла погоджувати проєктну документацію кимось, окрім чітко зазначених осіб та посадовців, які з цього є фаховими спеціалістами з цього. Ми 3 роки йшли, ламали систему, коли міськводоканал, якому було заборонено погоджувати проєктну документацію, вони тепер розглядають та вносять свої правки. Ми 10 років якось притирались до цього нової системи відповідальності. І весь цей час маятник відповідальності потрохи-потрохи зміщувався у бік держави знову. Нам знадобилось 10 років, щоб сьогодні держава одним розчерком сказала: я вам не довіряю, міста не згодні, тому що ви не корупційні. Архітектори не згодні, тому що вони корупційні. Всі, хто не згодний, вони корупційні складові, вони не згодні, тому що ми забираємо в них хліб або ще щось, тому ми через коліно, не радячись ні з ким, приймемо цей закон і подивимось, а що відбудеться. Так ось, як показує практика нашого міста, у нас дуже місто, яке читає. Читає закони, читає норми, дуже кмітливе таке місто. Я цей закон прочитав вже 3 рази, причому пересічний громадянин не може прочитати текст цього закону. Його можна прочитати, якщо у тебе є хтось, хто був допущений до комітету, і там можна якось видірнути ту останню редакцію. У загальному доступі цього законопроекту немає. Те, що пішло так, на підпис президенту, немає, ви нічого не знайдете. Є редакція 2021 року від 06.10.07 чи якогось такого числа. І ось це все призведе до того, що якщо держава через коліно все ж таки зробить цей крок, міста будуть якось пристосовуватись, архітектори будуть пристосовуватись. Це буде величезна втрата часу. Сказати сьогодні, що на вакансію архітектора-проєктувальника не дизайнера, а іменно відповідальної особи архітектора-проєктувальника є черга у інститути або що? Ні. Ми не продукуємо архітекторів. В довоєнному році вступ до конструкторських фахових спеціальностей впав на 50%. У нас не буде конструкторів. Навіщо це, якщо можна з такими мізками піти до IT і заробляти на IT-технологіях втричі більше з відсутністю відповідальності? Все це буде закладено, все це буде накопичуватися. І рано чи пізно ми будемо стримувати цю... цей експеримент? Якщо можна так називати. Водяну стіну, яка буде на нас стиснути. Сьогодні нема будівництва, сьогодні нема ринку. От станом на сьогодні. Йде війна, і ми добудовуємо те, що можемо, і плануємо будову на майбутнє. Ми плануємо будову на забудовану тоді, при цьому ми не розуміємо, в яких умовах ми будемо будувати, для кого, з чого, як довго. І так далі. Станом на сьогодні нічого не трапиться. Але завтра ми можемо втратити цілі міста, ми можемо втратити поселення, ми можемо, як це дивно, будувати у центрі міста, мені буде коробки. Стандартні коробки, мені буде більш зручно з цим законом, ніж сьогодні. Дуже дякую вам за думку. На жаль, наш ефірний час вичерпано.
І резюмуючи, сподіваюся, що все ж так держава почує голос міст, голос архітекторів, взагалі всю архітекторну спільноту і думку, зокрема, і мерів також, так, Борислав висловлювався з приводу цього в Фейсбуці. Дуже дякую вам за надцікаву розмову. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Михайло Аліпов, голова Дніпропетровської обласної організації «Спілка архітекторів України», Надія Ратиш, начальниця управління Державного архітектурно-будівельного контролю Дніпровської міської ради, та Дмитро Волик, головний архітектор Дніпра. Рада вас бачити. З вами була Анна Горбанчук, вечірній прес-центр. Дякую, що нас дивилися.